Отож, як я і обіцяв, у нас в студії гості. Це Олександр Супрунюк, активіст Майдану, координатор Всеукраїнського громадянського руху «Вільний простір», та Анатолій Казіміров, підприємець з міста Славута, що на Хмельниччині. Тож, пане Олександре, як відомо, вчора сталися події, що до вас приходило ДАІ, так як до багатьох активістів автомайдану. І я знаю, що вам вдалося відбити, скажімо, цей, умовно кажучи, напад ДАІ. Розкажіть, поділіться з українцями, з іншими активістами, як ефективно і результативно діяти от в таких ситуаціях. Взагалі це не можна сказати, відбили, процес продовжується, і просто що у нас є певні, скажімо, запрацювання в цьому напрямку, відносно того, що ми не захищаємось, ми нападаємо. От, скажімо, перше, що ми зробили, це коли до мене прийшов начальник ДАІ. От, я деталі не буду розказувати, але це було начало 11-го. А на 12-ту годину я прийшов в ДАІ разом із 40 автомобілями і більше сотні було активістів наших. Тобто буквально за кілька там десятки хвилин ми змогли зібрати 40 автомобілів. От. Причому це не була самоціль зібрати стільки автомобілів, просто була розіслана інформація. От. І всі, хто був вільний, хто зміг, в тому числі сусідніх міст, вони приїхали і ми завітали туди в ДАІ. Люди знали, що робити. От, зразу вийшли на пішохідний перехід і перекрили практично дорогу, рух паралізували на атомну станцію і в місто. От, це такий перший етап, скажімо, що ми зробили. Так? Детальніше, чому саме пішохідний перехід і це перекриття, чи воно не суперечило закону, от як це саме зроблено було? Це абсолютно не суперечить законодавству. Люди мають пішоходи, мають право переходити по пішохідному переходу, а автомобілісти зобов'язані пропустити. От, от скажімо, цю технологію ми використовуємо. Тобто ми не перешкоджаємо, порушуємо правила дорожнього руху. Ну, фактично ми її блокували, але формально ми нічого не порушили. От, це один з таких механізмів, як можна впливати. Був випадок перед тим, що за два дні до того, я хотів би наголосити на тому, що люди зараз на Майдані, от скажімо, ми тут всі захищені. Все-таки, як лікоть товариша, тут же поряд тисячі людей, ми себе почуваємо спокійно. Але кожен з нас повертається додому. І от питання в чому, що, скажімо, ми, коли повертаємося, ми не організовані, ми залишаємося один на один із системою, із тою тим репресивним механізмом, ну, скажімо, машиною, ну, да, репресивною, яка вибудована, мабуть, не 20 років, а мабуть, ще з Радянського Союзу вона перейшла до нас. Оці НКВД-ські методи, а можливо, навіть ще ізуїцькі, скажімо, середньовічні ті методи, вони все використовуються проти нас. Так от, питання стоїть в тому, що, от, наприклад, до мене прийшла якась неадекватна людина додому. Це був реальний факт, ввечері. Перше, що я зробив, я не знав, скільки там людей. Одну людину не бачили, більше не бачили. Тобто вона намагалася вірватися до мене в приміщення. Я позвонив до сусіда, одного і другого, і ми разом втрьох затримали цю людину і віддали міліціонерам. Тобто треба мати лікоть товариша не тільки, скажімо, на Майдані, але й вдома. От ми тоді будемо захищені. І якщо ця мережа такого колективного самозахисту, яку ми вибудували, вона дає досить ефективні результати. От, приклад, то те, що, скажімо, за буквально за кілька десятків хвилин ми змогли зібрати велику кількість людей. От, якщо ми це зробимо по Україні, отак, хоча б 2-3 чоловіки будуть на початку, потім вони об'єднаються з іншими такими, так, за такою схемою. Саме не за політичними якимись питаннями, скажімо, мотивами, чи за якимось, просто захищати один одного. Це перший етап до самоорганізації. От. А далі, що ми будемо робити з цими даїшниками і з тими підтасовками, які там були? Там явно були фальсифікації. Тому що, наприклад, ну, мабуть, ти сам все знаєш, що 12.30 ми були всі ще тут на Майдані. Було віче, а в протоколі виявляється, що я був 12.30 вже на Новопетрівці. От. І там зафіксували, що я не зупинився.
Ну, я не міг зупинити, бо мене там просто не було. От, є конкретне прізвище цього даїшника, який написав цей рапорт, сфальсифікував його. Зараз ми будемо шукати цього даїшника, чи це щось випадково не фантом, чи це взагалі не фальшивка. Якщо ми знайдемо його, тоді ми будемо його запитувати, мабуть, разом з Автомайданом, не тільки регіональним нашим, а, мабуть, і столичний Автомайдан, в якому наші люди теж приймають участь, зацікавляться такими особами. Не треба не тільки їздити до високопосадовців, але до таких фальсифікаторів теж треба їздити додому. От. І їм теж попереджати, що відповідальність буде, як по таких фальсифікаціях, його, так і по тих зловживаннях і там, мільярдних крадіжках, які робляться Захарченком, там, іншими, скажімо, з високопосадовцями. Да? От, це те, що ми будемо робити. Далі, якщо наші даїшники місцеві не усвідомили, що від них вимагають діяти згідно закону, а не так, як йому з області нагинають їх, що ти зобов'язаний написати протокол, як мені повідомляли. От. Якщо вони цього не зрозуміють, що вони повинні захищати народ, а не працювати на злочинну ту систему, яка працює, да? Тоді і ми по них будемо теж конкретно працювати. Будемо озвучувати їх. Є багато у нас, скажімо, різних ресурсів, інтернет-ресурсів, де зараз вже база дана створюється тих людей, яких треба провести люстрацію. А по кому кримінальна відповідальність? Тобто, оце те, що ми будемо, чим ми далі будемо займатися. І ми такі механізми вже маємо, і такий досвід теж маємо. От. Тобто я хотів би не просто похвалити, що ми робимо, це не наша сама ціль тут. А питання в тому, ми хочемо донести до людей і пояснити, як можна захищатися. Якщо комусь цей досвід буде потрібний, ми будемо дуже раді, що є люди, які теж зможуть користуватися нашими напрацюваннями. А де вас, Олександре, знайти на Майдані? На Майдані у нас адреса дуже проста, це Майдан Незалежності, стела, червоний автобус і Карус. От, ми там постійно знаходимося, так що, будь ласка, будемо раді до спілкування і да, поділитися досвідом, якщо комусь буде це потрібно. Я хочу додати до Сашових слів щодо вчорашньої акції у Мітішині. Дуже важливо, що з'їхалися автомобілі з різних міст, причому різного адміністративного підпорядкування. Тому що мітішинським міліціонерам, гаїшникам дуже важко дістати, скажімо, Славучанина чи навіть Острожанина з сусідньої області. На Мітішинці вони можуть десь попросити залякати, що, а з іншої області це вже інша проблема і дуже діє ефективно. Я ще забув наголосити на одні такі дуже важливі речі. Це інформаційна підтримка, негайна інформаційна підтримка. І от у нас і була можливість така, що ми тут же передавали інформацію нашим людям на Майдан, в тому числі тобі, Саш, от, і ти в курсі цих питань був. І зразу йшла інформація, гаряча інформація прямо на очах міліціонерів. Наприклад, коли начальник міліції підійшов і запитав, чи до нього претензій немає, я сказав, немає. От, а він і запитав його, чи до мене претензії. Він сказав, теж немає. Так? Коли начальник дає, вів себе досить коректно, до сьогоднішнього дня, далі будемо бачити, як він буде себе вести. Але суть в тому, що якщо немає претензій до них, то які проблеми. Так? Але коли замначальника прийшов на повищених тонах, почав там практично погрожувати, я тут же передав інформацію при ньому ж, і ця інформація пішла в інтернет і так далі. Тобто інформаційна підтримка дуже важлива. І от коли чиновник усвідомлює, що він вже герой дня на всю Україну, то, мабуть, жилки в нього починають і трошки сіра речовина там працювати, так? І дійсно, от, було дуже багато випадків таких, практично ніколи воно не здавало збій. Чиновники завжди, усвідомлюючи, куди вони попали і що вони зараз, які в них проблеми виникають, тут же давали задній хід і починали співпрацювати. Згідно законодавства, згідно їхніх посадових обов'язків. А ще, Анатолію, розкажіть те, що ми перед ефіром поділилися, про вашу ініціативу, яку ви хочете започаткувати. Можливо, вона буде цікавою інформацією для всіх українців.
Щодо моєї ініціативи, то тут можна поспорити. Я думаю, що в принципі ця ініціатива давно є в кожного підприємця, але ну, вона не озвучена. І ну, мене спонукало, скажімо так, це цю інформацію озвучити і в вигляді плакату і подати те, що вже ну, протягом багатьох років в нашому суспільстві так, мусується таке напрямок, що підприємці – це хапуги, бариги і так далі, що їм головне гроші і так далі. То, що скільки допомагалося і в 2004 році, і в 2010, і в 2012, і зараз фактично я вважаю, що середній клас і в тому числі підприємці дуже величезну роль відіграють в забезпеченні життєдіяльності Майдану, як київського, так і місцевих, ну, на місцевих рівнях. Ну і для того, щоб... Хоча ми в невеличких містах особливо прекрасно знаємо, що цей підприємець нормальний, цей хороший, цей, ну, а цей десь там один з 10, один з 20 трошки з гнильцею. А в загальному в суспільстві думка побутує, що підприємці масово вони, як гнилі. Ну і така ініціатива вилилася в плакат, що 1% від прибутку свого магазину ми віддаємо на потреби Майдану. Хай люди знають, хоча вони, наприклад, і, мабуть, так явно знають, що це так, але це, я думаю, якщо буде по всій Україні, то ну, люди будуть бачити, хто, як, і коли, і що робить. Так що, ну це мабуть, вилилося, мало воно вилиться давно, ну, а цей Майдан підхлеснув саме так. Пропонуєте 1% від прибутку перераховувати на потреби Майдану? Ну, повірте, що якщо взяти в загальному, там буде не 1%, і до того ми підтримували особисто і я, і, мабуть, виливалося великі, набагато більші відсотки, але просто це воно не озвучувалося і не доносилося до суспільства. І люди, ну, Ті ж наші покупці, клієнти, зараз вони приходять в магазин, вони всю здачу, практично всю здачу залишають в скриньку, кидають в скриньку. Тобто це до того 1% ще буде суттєвіша добавка. Ну і скажімо, загальні маси людей бачать, що все-таки підприємці не осторонь від цього. Ну так, я думаю, що підніметься і, ну скажімо, імідж підприємця в нашому суспільстві. Ну звичайно, ми прекрасно знаємо, що в тій же самій Європі 60, чи там скільки, ну 60 і більше відсотків – це середній клас. Це людина незалежна, яка має свою думку і так далі. Ну у нас, на жаль, цей відсоток нижчий, поки що, ну, стараннями наших законодавців, влади і так далі, органів влади. Ну, але ми думаємо, що все-таки люди будуть підтягуватися і трошки, хоча б якась частинка по-іншому подивиться на підприємців і що вони хочуть. Ну, ця ініціатива саме офіційно вийти з такого, ну, скажімо, щоб люди бачили, що це офіційна наша позиція, скажімо, не просто там допомога. Людина бачить, що цей підприємець підтримує Майдан. По-друге, людина бачить, що Майдан живе і Майдан розвивається, так? Крім того, це ми переходимо вже до певної системи. От. Тому ми цю ініціативу підтримуємо, зараз ми розповсюджуємо між підприємцями, не тільки Хмельниччину, таку ініціативу, і я думаю, що і багато підприємців будуть підтримувати. Ну, крім того, ще, це спосіб заявити свою громадянську позицію, бо ми знаємо, ну, і, наприклад, я свого досвіду знаю, що є підприємці, які приносять гроші, причому це малі кошти, але просять, щоб мені не світитися, да. Але я не боюся цього, що я допомагаю Майдану. Ніхто, я готовий відповідати за свої слова. Я не боюся ДАІ, не боюся міліції, не боюся податкової. Я вільна людина, яка хоче жити в вільній країні. Добре, Анатолій. А ще, Олександра, розкажіть, будь ласка, звичайно, якщо можна так в кількох словах, ви як представник громадянського всеукраїнського руху «Вільний простір», так, також на Майдані тут розгорнули, скажімо, діяльність таку навчальну. Ось
Розкажіть трошки про саме про цей напрямок. Ну, у нас певне напрацювання є саме як в фундаментальних, скажімо, речах, які зараз от люди задають собі питання, а що ж робити далі? От, і куди йти? От, скажімо, люди, ну, добре, переоберемо президента, але це мало що поміняє. Переберемо Верховну Раду. Це знову ж таки, там ми чекаємо, що зайдуть порядні люди, все інше, по-перше, йде її взяти. От, їх треба знайти. По-друге, якщо ми не змінимо систему, то ми будемо мати те саме через певний час. І тут питання стоїть в тому, що поки громада не проснеться, поки громада не почне контролювати кожного чиновника, поки громада не отримує свої права і не отримує власність, не отримує владу, ми до тих пір будемо броситися в тих речах, які ми зараз маємо. Так? І проблеми не зникнуть. Справа в тому, що в нас узурпована влада, про це всі говорять. І у нас села, міста нагадують резервації індіанські. От, те, що от в Америці зробили резервації такі, так, безправні індіанці, які нібито мають територію, от, тільки зараз їм починають виплачувати там якісь компенсації, але їх там тримає там дешева горілка, от, і ром і так далі. Вони просто спиваються, вони там бездіяльні, от, безробіття, все таке інше. Просто виродження певної, скажімо, етнічної групи. Да? От. Це все той самий геноцид. От зараз відбувається те саме в нас. Ми не власники, ми не маємо влади, по суті. Ну, скажімо, цей Майдан – явна ілюстрація того, що президент просто плював на нас всіх, і це от привело нас всіх туди. Не євро, скажімо, інтеграція, не якісь інші речі, а от обурення проти того, що нас, ми безправні і нас ніхто не рахує за людей. От. Це багатьох, от, ну, більшість вивела саме ці речі. От. У нас є певні напрацювання, які ми могли б запропонувати. І ну, ми вважаємо, що таким шляхом ми могли б дійти до, скажімо, до конкретного результату, до перетворення і встановлення державного ладу в Україні, конституційного ладу. А, цей шлях довгий. Але скажіть мені, будь ласка, хто за один день може побудувати хату? А ми хочемо державу побудувати за один день. Прийти, тупнути ногою, дати пенька під зад, вибачте, от, і тут же все стане на своє місце. Ну це тільки в касці можна. Іваночка Дорочок зліз з печі там, і щуку зловив, вона йому все зробила, умовно. Да? Це перше. Друге, в нас є напрацювання, це та тема, яку ми особисто я постійно просуваю, це колективний самозахист, співпраця, взаємодопомога. Крім того, що я розповів про самозахист, про мережу, коли ми, маючи представників тих самих волонтерів, тих самих людей, таких самих, як ми, в різних містах України, і є конкретні результати, коли люди один одному приходять на допомогу, навіть не знаючи один одного обличчя, але при потребі один дзвінок, і ця людина приїжджає, надає допомогу будь-яку, чи це побутова, чи це свавілля ГАІ, чи це свавілля якихось інших чиновників. Так? Це досить ефективно діє, і це, мабуть, те, що нам необхідно зараз. Майдан поширити на Україну. Але я говорю про самозахист, але без співпраці, взаємодопомога. Зараз я, наприклад, ну, ідея такого плану, мені необхіден зараз котел. Потужний промисловий котел, десь на 4 тисячі квадратних метрів обігріву, це 400 кВт. Я думаю, що, мабуть, на Майдані є люди, які виробники або продавці цих котлів. Так? Так, я готовий, знову ж таки, купити у нього цей товар, тому що він мій однодумець і треба підтримати свого, в першу чергу. Так? От. І знову ж таки, пропозиція така, якщо такі люди знайдуться, то 1% ми віддаємо на Майдан, від нашої, скажімо, домовленості, там, скільки буде коштувати цей самий котел. От. Я думаю, що така ініціатива, якщо ми започаткуємо таку ініціативу, не тільки спротив, так? Але і взаємодопомога така, коли зробити біржу Майдану, де люди, скажімо, будемо будувати, наприклад, я десь там весною планую все-таки будувати щось. Дай Бог, щоб ці плани реалізувалися, але чи можна набрати людей, спеціалістів, з цього ж самого Майдану? Я звертаюся до киян-будівельників, інших, скажімо, там, хто виробники, чи там все інше, можливо, якісь в них там інші потреби в професіях, так? Ми будемо мати, по суті, задіяних людей і резерв Майдану, який на випадок чого може завжди прийти на допомогу для Майдану, протистояти тому самому Беркуту там, і, так, і всім іншим таким речам. Тобто є дуже багато ідей, давайте думати в цьому напрямку, не тільки банду геть. Тож, Олександр, справді,
має багато ідей. Одна з них, яку він ще не озвучив, це створити таку біржу Майдану. Нагадую, знайти Олександра дуже просто. На Майдані справа відстала, це червоний автобус. Тепер щодо, я знаю, що 3 січня Вільний простір провів такий навчальний тренінг по колективному самозахисту, де були присутні активісти Майдану. Можливо, трошки про тренінг і чи в подальшому планується якось воно, ну, розвиватися, наступні тренінги? Ну, тренінг мав бути слідуючий вчора, на 5 годину ми домовлялися, але справа в тому, що в зв'язку з цими діями даїшників я змушений був залишитись на місці і перевести цей тренінг на сьогодні. Ми готові, будь-яка група людей, яка це цікавить, чи це буде одна людина, чи це буде 10 людей, чи це буде 40 людей, чи 50, зустрічатися і, скажімо, ну, ділитися нашим досвідом і конкретними прикладами, ну, наприклад, конкретних вже реальних прикладах ми можемо показати, як реально діяти. Я думаю, що це дуже необхідно було б. Наприклад, я думаю, якби у Тетяни Чорновіл була та гаряча топка, про яку зараз там айтішники, ну, там наших людей, які, про які ми знаємо, що вже працюють в цьому напрямку, і якби вона знала, як це робиться, чи, скажімо, та гаряча кнопка, яка в нас є, от, то, можливо, вона би, ну, змогла повідомити, і, можливо, це її спасло би, скажімо, її здоров'я, там все таке інше. От, тобто це запорука, це знання і масовість успіху нашої справи. Те, що ми зараз робимо, оцей Майдан поширити на всю Україну, саме на принципи самозахисту, співпраці з Зимбатубовим, на тому, на самоорганізації, яка є на Майдані. Ми нічого не видумуємо, Майдан працює по цих принципах. Просто їх треба поширити і, скажімо, реалізувати на місцях. Сьогодні о 5-й годині, а де саме цей тренінг відбудеться? Він вчора мав бути о 5-й годині, сьогодні ще ми з цією групою не созвонювалися. Я не скажу, скільки це годин має бути, але якщо когось цікавить, будь ласка, я цілий день знаходжусь тут на території Майдану, можу сказати свій телефон, якщо потрібно. 067-382-3356. 067-382-3356. Будь ласка, дзвоніть, кого це цікавить. Ми готові з вами з радістю зустрітися. Можливо, у вас якісь напрацювання є в цьому напрямку. Ми б раді послухати вас і, можливо, ваш досвід нам знадобиться. Ми не говоримо, що ми самі круті і самі знаємо все. Наприклад, я дуже радий тому, як Автомайдан діє, наприклад, по Україні, зараз в Києві, так? Креатив оцей, який зараз діє, там, скажімо, те, що самоорганізація, вона досить серйозні такі і взагалі цікаві такі речі, коли люди самі організовуються, йдуть десь копікетувати когось, десь там когось, ну, навіть те, що ходили там колядували, скажімо, і десь там роздавали ті подарунки, те, що художники розмалювали намети наші, це тож кожен свою часточку душі вкладує в загальну справу нашу. От, оце то відрадно, те, скажімо, що цей Майдан живий, він, ну, реально розвивається, оце дуже радісно від цього. І ми будемо вдячні, якщо хтось нас щось цьому навчить теж. Отож, дякуємо Олександру, дякуємо Анатолію за цікаву і за інформацію. А ще раз нагадую, що кого зацікавила діяльність і взагалі досвід Олександра у напрямку колективного самозахисту, прошу, телефон вже був оголошений, а знайти можна біля стела червоний автобус і ще Олександра якесь оголошення. Так. Я хочу наголосити, що це не мій особистий досвід, це колективний досвід, знову ж таки, в тому числі Анатолія, і кожен з нас якусь свою частинку вніс в розробку цього, скажімо, і на практиці перевірилися всі наші напрацювання. А оголошення такого плану. У нас, от Анатолій пригнав сюди грузовий бус, який може до 3 метрів брати груз по довжині і на 1,5 тони. Якщо в когось є на примітці чи дрова, чи якісь продукти, чи ще те, що необхідно для життєдіяльності Майдану, не особисто нашої там польової кухні, чи там афганців, на яких ми там услугуємо, а взагалі всіх людей, що на Майдані є, і потреба в транспорті така є, то Анатолій готовий виїхати і перевезти той груз, який необхідний для життєдіяльності Майдану.
От. Він буде тут кілька днів. Нам необхідно зараз запастися в першу чергу дровами, тому що зараз тепло, але не виключений такий момент, що, скажімо, нас перевіряли, на, коли перекривали дороги і не запускали сюди ту саме дрова, якщо тільки буде холодна погода і в нас не буде запасу. Цілком можливо, що заблокують ті самі дороги кілька днів, і ми тут будемо мерзнути. От. Ну, наші... Та система, яка є, і наші можновладці, ви ж бачите, що говорять одне, роблять зовсім друге, і від них чекати такої підлості – це елементарно. Тому, будь ласка, якщо є можливість така і бажання, будь ласка, ми готові допомогти всім. Телефон Анатолія. Телефон 067-950-37-87. 067-950-37-87. 87. Дякую вам. Отож, дякуємо ще раз Олександру Анатолію. Успіху вам. І зараз тут просять телефон в чат скинути. Отож, телефон Анатолія, який вантажні перевезення для потреб Майдану готовий. Це, ще раз повторюсь, 067-950-37-87. А Олександра зараз 067. Зараз у нас трембіти на сцені. Трембіти — це добре. 067-382-33-56. Це Олександр. Отож, шановні глядачі, слухачі, когось зацікавила інформація, прошу, телефонуйте, звертайтеся, адже напрацювання, з якими хочуть поділитися, і вільний простір — це справді річ корисна для кожного українця. Наразі на головній сцені Майдану карпатські трембіти. Нарешті. Довго я чекав, коли в нас тут залунають, крім всіх музичних інструментів, ще й трембіти. Послухайте, справді, це велична і чудова музика. Останні новини. Народні депутати України вже написали заяви про вчинення злочинів силовиками, які не виконують закон про реабілітацію. А за інформацією Ліга Бізнес-Інформ, у Вінницькій області обезголовили пам'ятник Леніну. Розумію, почавши з київського монумента, який знесли,
це так шириться і шириться Україною. Про українських туристів, які зірвалися з Ельбруса. Отож, вони всі знайдені живими, повідомляє МНС. Один, правда, з них в тяжкому стані. І зараз госпіталізований. Але, слава Богу, що живі хлопці. Так, Остап, трембіта – це такий рід дерев'яної труби без вентилів і клапанів, довжиною до 3 метрів. Такий народний духовий мундштуковий музичний інструмент, традиційний для наших українських Карпат. Хоча він з'явився не як музичний інструмент, а споконвіку використовувався як єдиний засіб зв'язку чабана з селом. Чабани пасли отару на полонинах, от, і якщо потрібно було повідомити там про своє місце перебування чи якийсь сигнал подати, то якраз і використовувалось для цього трембіти. Танцює, полтавець пляцає, гуцул трембітає.
Сьогодні у Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є